Прихожани православного храму Різдва Богородиці сьогодні прийшли на службу всі. Служба особлива, бо в Пилявці – храмове свято, а богослужіння проводитимуть у реставрованій церкві. На богослужіння приїхав владика Марк, єпископ Дунаєвецький. Він і править сьогодні службу в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Настоятель храму отець Миколай розповів, саме завершили в церкві внутрішню реставрацію, яка тривала з 2008 року та коштувала громаді Пилявки майже 300 тисяч гривень. 240 тисяч пішло на внутрішній розпис. Люди до цього якось реагували на це все так, ніби як своє, як часточка своєї будівлі, як часточка своєї домівки. Нам обійшлось оце розмальовування десь 240 з лишнім тисяч. Це 2008 рік. Не хочу згадувати там десь в храмі, але при курсу 8,50 за долар, то ви знаєте, це дуже були великі гроші для села. Розписом храму займалися художники-реставратори зі Старокостянтинова Василь Балясний та Олександр Захарчук, які працювали тут упродовж 3 років. Площа реставрації десь 250 метрів квадратних. Ми брали художні фарби в Хмельницьку. Це фарби спеціально для розписів. Спеціально робили ґрунти для того, щоб воно трималося довго. Поновити всі давні фрески не вийшло, каже художник. Радянську пору тут зробили склад мінеральних добрив. А в 96-му, коли вирішили храм відновити, стіни й стелю заштукатурили. Якою була церква всередині, з'ясувати не вдалося. В архіві не було жодної фотографії. Частково знайшли по фотографії, трохи щось підбирали, ходили по селі, збирали які фотографії. І частково так, то, що було видно на розписі, на стінах, то й ми і відреставровували. Настоятель храму каже, коли обдерли штукатурку, добре проглядався лише орнамент із хрестів. Його і вирішили залишити. Ми якби усьогоденнили храм, але хотіли щось залишити, ту часточку того минулого. Цей храм в Пилявці має свою історію. Тут молився за перемогу в битві за українську державність гетьман Богдан Хмельницький у 1648 році. Жителька села, 84-річна Ганна Дацюк, каже, в дитинстві чула від літніх односельчан про цю подію. Сповідався Богдан Хмельницький, як ішов на бій в цій церкві. Бо ті старі помнили, розказували, то це вже так у дочки, що каже, сестриці, це церкві люди. Полотном вистелили дорогу, аж туди, де остановка в нас у село в'їжджати. А він каже, цей пан в'їжджає у шапці, пір'я, так яка коло шапки. Пам'ятає Ганна Дацюк церкву, якою та була 80 років тому, та час, коли в храмі влаштували склад мінеральних добрив. Стали завозити вже пашню, тракторами, жива, у вівтор, очима, трактор їде тими дверима, висипають цю пашню, там жито, пшеницю, у вівторі. Зі слів настоятеля храму отця Миколая, до ремонту храму ззовні поки не беруться. Споруда з 13-го року має пам'яткоохоронний статус, і тепер для реставрації потрібні дозволи державних органів. Потрібно, щоб вони звернулися, як є приклади інших в області, також релігійних громад, звернень, священників, і це треба робити фахово. Коли вона стане пам'яткою архітектури місцевого чи національного значення, це дасть змогу фінансувати, добиватися фінансування коштів з місцевого, з обласних або з державного бюджету. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.